Народний депутат України Владислав Поляк на своїй сторінці у Фейсбук опублікував допис, в якому повідомляє, цитую, «Конституційною більшістю разом з колегами ухвалили проект постанови щодо незаконних та абсурдних рішень РФ стосовно спроби анексії українських областей. Фіктивні заяви бункерного діда про нібито відходження до складу РФ наших областей, як казав Бісмарк, не варті паперу, на якому написані. Все це не має жодних правових наслідків для адміністративно-територіального устрою і міжнародно визнаних кордонів України. У зверненні до світової спільноти Верховна Рада вимагає засудження дій Московії, визнання Росії державою спонсором тероризму та просить про збільшення військової допомоги Україні та посилення санкцій відносно РФ. Іншою постановою привернули увагу демократичного світу до проблеми визнання права на самовизначення народів РФ та підтримку їх національно-визвольних рухів. Також прийняли законопроекти, які гармонують із законодавством Євросоюзу та покращують правову базу України. До прикладу, до сьогодні особливість законодавства фактично унеможливлювала покарання фізичних осіб за нелегальну торгівлю пальним. Конституція чинних правових норм вимагала наявності ознак систематично незаконного продажу пального, не менше 3 фіксацій за рік для покарання особи. Ці недоліки усуває прийнятий законопроект 2515, який значною мірою посилює відповідальність за незаконну торгівлю пальним. Відтепер за торгівлю пальним без дозвільних документів передбачається накладання штрафу від 17 тисяч до 34 тисяч гривень з конфіскацією пального, грошей, обладнання, що використовували у схемі. Законом номер 7673 надали можливості Нацгвардії здійснювати розмінування, в тому числі під час воєнного стану. 7365 посилили відповідальність за неналежне встановлення та використання номерних знаків транспортних засобів. Також народні депутати запропонували наблизити наше законодавство про захист прав споживачів до законодавства ЄС та гармонізувати систему захисту прав споживачів в Україні з принципами в ЄС. Також Верховна Рада надалі продовжує ефективно працювати для подолання наслідків військової агресії, йдеться в дописі нардепа.